Дорогі глядачі, я вас вітаю на нашому відкритому каналі. На відкритому нові обличчя. Дитячі. На телеканал завітали учні дитячої студії журналістики «Сюжет». Кажуть, прагнуть більше дізнатися про роботу журналістів. Наш гурток дуже молодий. Ми були засновані буквально там піврочку назад, і в нас вже є дітки. І цим діткам я хотіла сьогодні показати, розказати, як працюють журналісти, показати. Бо насправді, коли я їм це кажу, вони це не уявляють. А от коли вони бачать, коли вони чують, насправді їм дуже цікаво. І почули, і побачили, і в кадрі попрацювали. Майбутні кореспонденти зазирнули за лаштунки телевізійної кухні відкритого та відчули себе справжніми ведучими новин. Секрет довгого та щасливого подружнього життя дізнавалися журналісти відкритого. Побували діти і в спеціальній кімнаті, де озвучуються сюжети. Виділене жирним – це те, що ти будеш читати. Угу. Держи перший листик. Данило вражений. Мені понравилось увидеть студії, в которых работают, потому что на телеканалах мы всегда видим, что люди сидят, журналисты в студиях, берут интервью, а тут ты сам приходишь, посидел в студиях, вот увидел, как люди работают. На відкритому подібні екскурсії проводять не вперше. Двері телеканалу відкриті для усіх бажаючих. Всі приходять діти, приходять студенти. Я ж вважаю, що це дуже важливо, тому що вони бачать зсередини цю професію. Адже коли ми дивимося телевізор, ми спостерігаємо за красивими ведучими, які щось нам намагаються розповісти. А так все видно, як це відбувається, сам процес, сама кухня телевізійна. Вона насправді складна. Лідія Дмитрашко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».